У 4 районах окупованого Росією Криму оголошено надзвичайний стан через посуху. Окупаційна влада навіть встигла покласти провину за це на Україну, бо нема води у Північно-Кримському каналі. При цьому окупанти забувають, забезпечення окупованих територій за міжнародним правом покладається на окупанта. 4 райони Степового Криму – Красногвардійський, Нижньогірський, Первомайський і Совєтський – страждають від посухи. Дощі відсутні, а води з Північно-Кримського каналу нема від початку окупації Росією півострова. Тому тут вже не вирощують рису, скоротили вирощування овочей і кукурудзи. Объем производства сельхозпродукции и как сырья, и как готового продукта падает. И уже Крым может обеспечить себя по расчетам свою продовольственную безопасность где-то процентов на 15-20, не более того. Через брак власної продукції зростає залежність Криму від поставок продуктів із Росії. Відтак ростуть і ціни. А викачка води з підземних джерел веде до збільшення солончаків і загрожує екології. Сегодня они беспардонно просверлили скважины по всей территории Крыма и добывают воду, тем самым нарушают экологию. За нестачу води і наслідки посухи 18-го року окупаційна влада Криму прагне перекласти відповідальність на Україну. Тому заговорили про скарги до міжнародних судів. Но понятно, что это определенные манипуляции с тем, чтобы привлечь внимание и таким образом подсознательно продавить определенные заявления и пролоббировать вопрос все-таки запуска воды снова в Крым. Згідно міжнародних норм, це окупанти мають забезпечувати загарблені ними території всім необхідним. Агресор про це знає, тому і виношує плани, як примусити Україну пустити воду в Крим. Посилює агресію у Керченській затоці проти наших кораблів і рибалок. Контролируют фактически полностью судозаход на территорию торговых наших портов. Загнали туда Черноморский флот, ФСБ сегодня дежурит и, знаете, как дежурит, чтобы выкрасть наших рыбаков. Это вполне реально, вполне укладывается в ту концепцию шантажиста, бандита в лице российского государства. За попередніми оцінками самої Росії, нагадує експерт Юрій Смілянський, запасів прісної води в Криму вистачить до 2019-го. Тож, якщо ситуація стане катастрофічна, ніхто не гарантує, що Росія не посилить тиск через провокації на українських територіях, де починається канал, чи навіть силового їх захоплення. Вікторія Бойко, Олександр Павленко, Заман, АТР.